Цей будинок було споруджено у 1951 році. Останній ремонт тут робили у 1984. Далі 30 років тут нічого не робили. Около 7 років. Близько 7 років все це триває. Біля 2 років це стало настільки стабільно. При кожному дощу і снігопаді це відбувається. Мій чоловік – учасник бойових дій. Я попросила допомоги, сподівалась на те, що в першу чергу допоможуть нам. У мене 2 дітей. І часто, коли чоловік їде в АТО, я залишаюсь без допомоги повністю. Я змушена просити сусідів, знайомих, родичів, близьких, щоб під час дощу, коли сильні дощі, допомагати приходили. Там затекает. В углу он даже видно, как вода течет по обоям. Это детская комната. В комнате спят дети в сырых постелях. У меня просто за них сердце уже болит. Вот это первый раз, когда упал, вот это все я менял полностью. Вот это все я заново закидывал. Вот он. Хочется просто по-человечески жить. Хочется, чтобы порядок в квартире был. Дождь пошел. Дождь пішов. У неї відео начебто є, якщо не видалила. Ось де тріщини, тут просто водоспад. Йде злива, ми прокидаємося від того, що тут просто водоспад. Відпалі обої, стелі та плісняву бачимо і у сусідів. Тільки почала все робити, пожалуйста. Спілкуємося з мешканцями сусіднього під'їзду. В тому році було. ЖЕК приїхав. У тому році ЖЕК приїхав. Нам просто подлатали одиниці. Сказали, що капітальний ремонт буде восени. Восени нічого не було. Сказали навесні. Весна вже закінчується. Ремонта – нуль. Та, латали кусками. Так, латали шматками. Там шматки. На додачу неправильно залатані. Учора, коли я піднімався на горище під час дощу, я помітив те, що шифер був неправильно покладений. Через це у мене продовжує затікати. Ремонт зробити нічого. Григорій Димитров веде на дах. Як-то так. Тут просто тупо ось так дірка була. Ну, це тут ремонтик робив, і все нам на хорошу. Видно всі дірки. Я ж говорю, що воно просто вся в решето. Нікому нічого не треба, просто. Теперь можно аж туда пройтись, она вся цельная. Кабель надо менять. Ну кабель это такое же дело, кабель я и сам могу поменять. Это не есть проблема. Тут самое главное все скрещивать. Міський голова Олександр Сінкевич дав доручення ЖКП «Південь» обстежити дах для поточного ремонту. Жеківці знайшли 2 пошкоджені шиферини. Зараз ми спробуємо отримати коментар від ЖКП «Південь», який обслуговує будинок. Походивши кабінетами, дістаємось планово-технічного відділу. Департамент, який тут може там захотіти. Я їй сказала, що вона може зробити письменний запрос, поставити заявлення на второму етажі. Поспілкувались ми із заступником начальника міського департаменту житлово-комунального господарства. Ви придбали право власності, тож отримуйте це. У міста в цьому будинку були 2 квартири неприватизовані. Тобто місто вправі брати участь у співфінансуванні із розрахунку цих 2 квартир. Мешканці інших 24 квартир повинні розуміти, що дах у них спільний. Як не дивно, що в 2004 році Конституційний суд прийняв рішення, що всі допоміжні приміщення, чи то підвал, чи то сходові клітки або дахи, є спільною приватною власністю. Виконання капітального ремонту зі списку послуг ЖЕКів теж вилучили. Все, що місто може, підтримувати житловий фонд. Так ми йдемо людям на зустріч. Ми розуміємо, що це затертого року будівлі. Люди можуть це не потягнути. І на цей будинок розроблено проект. Відкрию секрет цим людям. У них вже є 30% успіху. Що якщо в цьому році буде фінансування додаткове і наявність проєкту з експертизою, у них дуже велика вірогідність потрапити в план ремонту. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.